Рашисти і далі вбивають цивільних на Донеччині. Минулої доби росіяни вбили одного мирного жителя у Бахмуті. Ще одна людина в області дістала поранень. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Утім, міста Донбасу, попри всі загрози, не порожні. У Слов'янську, наприклад, зараз понад 40 тисяч жителів. Про те, як зимують поряд із лінією фронту, ми будемо говорити з Вадимом Ляхом, міським головою Слов'янська. Я вітаю, пане Вадиме, слава Україні. Героям слава. Ніхто не знає, коли і куди прилетить, так оцінюють ситуацію в Слов'янську місцеві. Розкажіть, будь ласка, як минули останні дні, яка зараз безпекова обстановка в місті? Ну, останнім часом обстановка в місті стабільна. Дійсно, поки що тривожно за Солидар та Бахмут, але все ж таки життя йде, працюють комунальні служби, працюють котельні. Тобто все стабільно. Зараз людей збільшилось дійсно, і вони приїжджають в місто. Зараз можна сказати, що вже десь 50 тисяч в місті містян є. Це 50% від загальної чисельності. А не знаєте, є якась статистика, звідки саме приїжджають? Це більше райони бойових дій, Бахмут, Солидар, чи це повертаються ті, хто раніше? Ні, це наші повертаються слов'янці, які виїжджали там півроку в евакуацію, виїжджали в Тернопільську, Київську області та інші міста України. Ну, а зараз вже повертаються. Коли було деокуповане Лиман та Святогірськ та Ізюм, цей процес почався. І вже так набирав оберти. Мінімальна кількість мешканців була 20 тисяч в місті, коли повиїжджали в евакуацію люди. Ну, а зараз, як я вже сказав, вже 50 майже. І які настрої, за вашими відчуттями, у тих, хто повернувся? Яким вони місто побачили і чи готові були, власне, до такого формату життя? Ну, люди готувалися до приїзду, вони бачили, що були проблеми з опаленням, були проблеми з електрикою, так. Але відновлення газопостачання в Донецьку область та початок опалювального сезону, він там надихнув людей на повернення в місто, і це сталося. Я розумію, що людей хочеться, ну, вони більше хочуть повернутися, хтось зараз знаходиться не в місті. Але поки що оцінюють ситуацію і подивляються. Ну, я поки б не раджу повертатися, хто зараз ще не вирішив це, ну, і думає про це. Тому що все ж таки, як я завжди кажу, небезпека є. Лінія фронту 50 кілометрів. Так, це далі, ніж було раніше. Але все ж таки, це ще небезпечно повертатися. Ну, в контексті тяжких боїв зараз за Солидар і Бахмут, скажіть, чи не бояться люди просування лінії фронту, чи не більше через це охочих знову покинути Слов'янськ? Ну, евакуація триває, але немає такого напливу, щоб збільшилася кількість тих, хто хоче виїхати. Я так розумію, що люди впевнені в наших збройних силах, але все може статися, тому потрібно держати руку на пульсі, як кажуть, щоб і оцінювати ситуацію кожного дня. Пане Вадиме, ви колись сказали, що місто не вдасться забезпечити централізованим опаленням, що будуть топити дровами. Розкажіть, яка ситуація з опаленням зараз і з комунікаціями в місті? Ну, котельні всі працюють, 34 котельні, вони всі працюють, працюють пункти незламності, вони обладнані всім необхідним, якщо, ну, станеться щось таке, що змусить людей звернутися до цих пунктів. Але ми розуміємо, що потрібно робити все, щоб цього не було. Деякі котельні зараз, я маю на увазі централізованого опалення, забезпечені потужними генераторами. Над цим питанням працюємо кожного дня. Але є певні проблеми, тому що це дуже потужні генератори, там до 100 кВт. Тому і певний дефіцит є таких речей. Але працюємо над цим питанням. Це не той випадок, якщо будуть проблеми з енергетикою. Ну і зараз такий тривожний момент, що зараз температура там вночі мінус 15. Це так, ну, скажімо так, на завжди кожне відключення електрики або пошкодження там електропостачання так дуже тривожно сприймається і містянами, але всі відповідні служби працюють над усуненням
якщо це виникає. І зараз я не бачу поки що таких проблем, які б там могли би статися зараз, щоб порушити там опалювальний сезон. Але буває так, що під обстріл попадають і високовольтні лінії, і тому включаються аварійні відключення. Зараз така погода, що потрібно бути постійно готовими до якихось там екстрених мер. А наскільки часто, до речі, у вас відключають там електрику? Бо, наприклад, тут у нас у Києві дуже часто. Знаєте, іноді цей процес стабілізується і там декілька разів на добу. Це днем, а вночі також. Там до 3-4 разів. Зрозуміло. А що з водою, з ліками, з їжею? Як ситуація? Все нормально в місті? Все нормально, працює. Ви знаєте, навіть в більш такі тяжкі часи, коли лінія фронту була в 10 кілометрах, все ж таки і працювали і аптеки, і магазини, надавалася гуманітарна допомога. Також в місті зараз працюють 6 соціальних столових, де більше тисячі людей отримують обіди, ті, хто в цьому має потребу. Тому я тут не бачу поки що ніяких проблем. Щодо пунктів незламності, часто люди ними користуються зараз? Так. Якщо виключається електрика, потрібно підзарядити там якісь акумулятори, павербанки або мобільні телефони, або там пропадає тепло з якихось там причин в домівці, то люди приходять. Також на пунктах незламності, як я сказав, у нас організовані оці соціальні столови в віддалених мікрорайонах міста, і там надаються послуги по безкоштовному харчуванню, і люди отримують обіди. Тобто вони звертаються кожного дня. Є категорія граждан соціально незахищена, яка кожного дня приходить на ці пункти за їжею. А якщо загалом говорити, наскільки місто постраждало за весь період війни? Чи є якісь райони, які залишилися неушкодженими? Всього 112 багатоповерхівок постраждало. Там різний ступінь пошкоджень, де є такі, що немає під'їзду, є просто дахи та вікна. Також до 700 будівель приватного житла, теж різна ступінь. Працюємо над цим питанням. В прошлому році запустили декілька програм по відновленню і виплаті компенсації, одноразової допомоги, наприклад, по тих, у кого постраждало житло в приватному секторі, могли отримати і зараз отримують і далі від 10 до 30 тисяч гривень. Це така допомога одноразова від місцевого бюджету. Працюємо над відновленням дахів багатоповерхів. Закриваються вікна в тих квартирах, де немає зараз мешканців, USB-плитами, для того, щоб загерметизувати приватну цю будівлю, тому що людей зараз немає в більшості таких будівлях, в багатоповерхівках вони виїхали. І тому над цим працюють як комунальні служби, так і керуючі компанії. Отримуємо від обласної військової адміністрації допомогу у вигляді стройматеріалів, які надаємо також керуючим компаніям, які працюють над тим, що я зараз сказав. Відновлюють дахи та закривають вікна, якщо вони пошкоджені. Ми розуміємо, що для таких робіт, мабуть, потрібно досить багато матеріалів. Чи вистачає ресурсів? Так, закупівлю ми як за місцевий бюджет, як я сказав, отримуємо допомогу від військової обласної адміністрації та від різних міжнародних фондів. Все це в місто надходить і зразу надаємо таку допомогу нашим місцевим. Окрім відновлення будинків, яку ще допомогу наші міжнародні партнери, можливо, надають місту? Нещодавно отримали від Міжнародного Червоного Хресту дві автівки, це кран і МАЗ, вантажівку. Також отримаємо генератори, це дуже зараз такий дефіцитний товар, і він дуже нам потрібен. А також гуманітарну допомогу, і в тому числі, як я сказав, вже будуть матеріали, такі як і плівку для закриття вікон, і USB-плити, все це ми отримуємо. А ви сказали, генератори – дефіцитний товар, а лікарні, критична інфраструктура забезпечені ними? Так.
В лікарнях у нас є пілетні котельні як альтернативний вид опалювання. На той випадок, якщо по якоїсь там причині не буде працювати централізоване опалення, вони включаються, і теж там є генератори, які працюють і дають можливість опалювати критичну інфраструктуру от такими пілетними котельнями. Пане Вадиме, я дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Це був Вадим Лях, міський голова Слов'янська.